За непідтвердженою інформацією, близько 10 буковинців загинули і ще 15 отримали поранення під час боїв у Луганську. Про це повідомив міський голова Олексій Каспрук. До 10 військових нашої батальйонно-тактичної групи повітряно-десантних військ, які розташовувалися в Чернівцях, загинули при виконанні бойового завдання. В основному, наскільки мені відомо, це чернівчани. Більшість з них загинули в бронетранспортері внаслідок затяжних боїв. Усі вони були з одного підрозділу. Відомі прізвища деяких військових, однак до остаточного підтвердження їх не розголошують. Міська рада вже зарезервувала місце для поховання загиблих і створила групу для допомоги родинам. Також у ратуші закликали чернівчан надати благодійну допомогу пораненим та родичам загиблих через фонд милосердя, реквізити якого ви зараз бачите на екрані.